Літо – пора відпусток і, зокрема, час подорожей. Хтось обирає собі лінивий відпочинок з all-inclusive та перельотами, а хтось на автобусах та машинах активно подорожує, вивчаючи усі туристичні принади країни. Якщо говорити про Закарпаття, то його географічне розташування дає безліч можливостей для подорожей на море до країн-сусідок. Є Болгарія, яка не супер дешева цього сезону, але тим не менше вона доступна на автомобілях. Тобто до неї можна не тільки долетіти, але й доїхати. І для закарпатців це дуже важливо. І крім того, є, звичайно, ті ж самі напрямки, що були в минулому році, і Чорногорія, і Хорватія, і Албанія, і Греція, і багато-багато чого іншого. Такий відпочинок може обійтись дешевше, проте треба бути готовим до того, що умови значно відрізнятимуться від готельного all-inclusive. Якщо говоримо з найдешевших країн, куди можна своїм ходом доїхати або доїхати автобусом, скажімо, то це, напевно, буде Болгарія, не напевно, а точно. Це буде Болгарія, і за 188 євро можна доїхати і 8 ночівок побути на курорті. Ну, представляєте, як класно? Маючи на увазі, що там є теж кухонний блок, і можна самому собі готувати, а в Болгарії продукти достатньо дешеві, то це взагалі абсолютно досяжна, осяжна сума, і це собі може дозволити кожен. Проте, все ж таки, влітку закарпатці прагнуть відпочити на популярних напрямках. Все-таки для закарпатців найбільш такими тими, що використовуються курортами, є і надалі Туреччина, Єгипет, Греція. Щоб заощадити на вартості путівок, можна користуватися послугою раннього бронювання. Є країни, які справді вигідно бронювати завчасно. Раннє бронювання вигідно в Туреччину, в Грецію, в Болгарію. Причому, якщо враховувати, що, скажімо, Туреччина і Греція може бути літаком, то скидка від основної ціни може бути до 30%. Тобто на 50% дешевше проживання може бути. Починаючи з листопада місяця навіть можна бронювати Грецію. Ну і, скажімо, місяця до березня це вигідно робити. Практично всі туристи, які по ранньому бронюванню забронювали ці країни, виграли. Виграли від 200 до 1000 з лишнім євро. Готуючись до відпочинку, також варто звернути увагу на місто вильоту. Якщо туристи вилітають не зі Львова, а з Києва, то також можуть зекономити чималу суму. Дорожчі вартості путівок зі Львова стандартно не набагато, а перед вилітом може бути суттєво. От я назвала Єгипет, в Єгипті в Шарм-ель-Шейху на Мабеї 850 доларів коштує путівка на двох, а з Києва вона коштує 650. Да? Тобто для дешевої путівки 200 доларів – це важливо. Найкращим місяцем для відпочинку, як не дивно, вважається вересень. Вже вересні місяці. Дітки йдуть в школи, не всі мають можливість поїхати на відпочинок. Але просто ідеальне сочетання погоди, моря і всіх принад. Тому в вересні можна на будь-які європейські курорти їхати сміло, можливо, за виключенням Хорватії, де вже починає бути прохолодно десь в середині вересня. Тож готуйтеся до свого відпочинку завчасно і користуйтесь усіма хитрощами, щоб за невеликі кошти отримати незабутній відпочинок.